Дружина військовополоненого азовця Надія – одна з тих, хто прийшли на Хмельницький майдан Незалежності на акцію «Поверніть героїв додому». Розповіла, з чоловіком спілкувалася близько 2 місяців тому, відтоді від нього немає жодних новин. Останній чоловік виходив на зв'язок 13 липня. Він мені сказав, що він в Донецьку, що його будуть судити, ну, коли не знаю, але що типу він живий, здоровий, і от він чекає суд. З того часу я новин від нього абсолютно ніяких не маю, що з ним, де він і в якому він стані, ми не знаємо. До полку «Азов» чоловік Надії пішов у 2015 році. Любить свою роботу, пішов туди добровольцем, ще коли полк тільки якби був сформований. Ці всі роки удосконалювався, проходив курси, як і всі бійці. Він завжди любив Україну, він любить Україну. Він в перших числах став на захист тоді, коли ще почався Майдан. Поїхав до Києва, потім поїхав на Схід. І з того часу виходить, що він на захисті нашої держави. Учасниця акції «Поверніть героїв додому» Тетяна Волошина розповіла, має багато знайомих серед українських військовополонених. У руках дівчина тримає власноруч намальований плакат з написом «Незламні». На швидку руч, чесно, малювалося, тому що я інколи їм малюю. Долучалась, наприклад, недавно в Запоріжжі теж в підтримку захисників Азовсталі була виставка, і теж я малювала картини. Вдалося продати, зібрали кошти там на реабілітацію для полонених, які повернулися. А тут так швиденько хотіли передати саму суть про те, що потрібно не мовчати, потрібно згадувати. Всьому світу нагадувати про те, що ми не забули, що ми чекаємо і що нам болить дійсно. Мовчазна безстрокова акція «Поверніть героїв додому» в обласному центрі відбулася вчетверте. За словами голови громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» Катерини Луцик, ініціативу хмельничан підтримують і в інших українських містах. Сьогодні зранку мені писала Шепетівка, Ізяслав, Нетішин, Славута, тобто це навіть наш регіон. Окрім, якщо не брати регіон, також це Тернопіль, це Вінниця, Львів доєдналися і також виходять на таку мовчазну акцію на підтримку наших військовополонених. На акцію, каже Катерина Луцик, будуть виходити до того часу, поки в тому буде потреба. Ця акція дійсно буде безстрокова до тих пір, допоки останній герой не повернеться додому. Ми не плануємо зупинятися, тому що це дійсно найменше, що ми можемо зробити. Задля того, щоб військові, які знаходяться в полоні, відчували нашу підтримку, а вони це відчувають. І задля того, щоб нагадати суспільству, що до цих пір наші військовополонені перебувають без зв'язку в жахливих умовах, щоб привернути до цього увагу, ми будемо продовжувати це робити. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.